7.30 в Україні, в ефірі Суспільного. Волинчас. Новини у студії Надія Панасюк. Доброго ранку. Напередодні у Луцьку на вулиці Рівненській водій автомобіля «Деолану» збив жінку, яка переходила дорогу. Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук. З її слів, внаслідок аварії травмувалася жінка, її госпіталізували. Внаслідок ДТП утворився затор, інспектори патрульної поліції регулювали рух. У Луцьку почав курсувати тролейбус, зовнішнє та внутрішнє оздоблення якого повністю відновили на підприємстві електротранспорту. Це тролейбус, що їздить містом 33 роки, розповів Суспільному головний інженер підприємства Володимир Бабич. Скільки ще луцьких тролейбусів відремонтують, дізнавався Павло Мельничук. В майстерні депо Луцького підприємства електротранспорту відновлюють тролейбус ПМЗ-Т2. Він на ходу з 1998 року. Це друга машина, яку тут ремонтують майже з нуля, каже майстер Леонід Старчук. Всю обшивку, всю дах, все ми ремонтуємо, розбираємо до вінтика, до болтика, потім все по-новому збираємо до кучі. В цій майстерні ремонтують електроніку тролейбуса. Механічне, електричне обладнання стоїть на тролейбусі. Зараз робимо капітальний ремонт цього тролейбуса. Це маємо всі агрегати поремонтувати. Повністю все, кожен контактор поремонтувати. Над реконструкцією тролейбуса працює 12 робітників. Зі слів головного інженера підприємства Володимира Бабича, відновлення машини займає місяць. Важливо при ремонті це дві речі. Перше – це відремонтувати кузов капітально, дати йому відновлений ремонт, і відремонтувати низьковольтні жгути. Крім того, відбувається ремонт агрегатів вузлів. Це тролейбус ЗІУ радянського виробництва. Володимир Бабич каже, що він 4 рази відпрацював свій термін експлуатації. Його капітально відремонтували і випустили на маршрут. Звісно, краще поварена машина, повністю переварене кузово. Звичайно, що приємніше. Треба дати пасажирам, як їм їхати. Я звернула увагу тільки на зовнішній вигляд, що такий от жовтий тролейбус, незвичний, як зазвичай, біло-зелений. Він уютніший, сквозняків немає, так уютніший став. Всьому він зручний. Реконструкція цього тролейбуса коштувала 600 тисяч гривень. Той, який ремонтують зараз, обійдеться удвічі меншу суму, каже головний інженер підприємства електротранспорту. Якщо взяти новий тролейбус, сьогодні коштує 5,5 мільйонів. Відновлений ремонт тролейбуса дає нам ресурс приблизно на 7 років. Я надію, що ми отримаємо вже в цьому році нові тролейбуси, підприємство отримає. І ми плануємо збільшити кількість тролейбусів на маршрутах. Нагадаємо, для Луцька мають придбати 30 нових тролейбусів за проєктом Європейського інвестиційного банку. За словами керівника Луцького підприємства електротранспорту Володимира Пуца, всі процедури щодо закупівлі їх міською радою зроблені. Нині чекають на фінансування з боку інвестиційного банку. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. У Луцьку фінал благодійної акції «Чужих дітей не буває». Театральне дійство відбулося у Палаці культури обласного центру. У рамках акції роздавали подарунки волинянам, які потребують уваги дітям-сиротам, дітям і сімей, які опинилися у скрутному становищі. Більше у наступному матеріалі. Багатодітна мама Тетяна Романчук разом зі своїми дітьми чекають перегляду різдвяної вистави. Жінка розповіла, що виховує 5 дітей. Найменшому буде 2 роки. Аліментів не отримую, сама виховую, то мені трошки важко. Просто бачите, якось так вийшло, чоловік оставив. Так нічого, справляємося, стараємося. Один одного підтримують, уроки пишуть разом. Отако стараються, старші стараються меншим допомагати. Цього року я колядував, назбирав 300 гривень. Зранку нова раді стала, а ввечері добрий вечір робі. Ольга Хвилюк прийшла на виставу зі своїми 3 дівчатами. Найстарша Уляна каже, театральне дійство чекала з нетерпінням. Я найстарша в сім'ї з дітей, то мені трохи важко, бо батьки часто просять дивитися за меншими. Якщо щось ти відлив, то тобі треба ділитися з меншими. Ми приїхали із Волинського обласного притулку для дітей, місто Рожище. В Рожищах він знаходиться. Я привезла сьогодні сюди 11 дітей на концертну програму. Організатор Сергій Семенюк розповів, акцію організовує з 2008 року. Акція розпочалася в грудні перед Святим Миколаєм, коли ми стояли в понад 15 торгових центрів. Ми роздавали запрошення, люди дарували подарунки, давали якісь продукти. Потім ми долучали інших партнерів, меценатів, і ми купили ці продукти. Тобто 3 дні був збір, а потім були різні поїздки, дитячі притулки, різні заклади. І сьогодні заключна акція.
Зі слів Сергія Семенюка, діткам роздали 600 солодких подарунків та 200 продуктових наборів. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. І це уся інформація на цю годину. Наступний випуск новин вже за півгодини. Залишайтеся з нами.